Друзі, ми продовжуємо наш ефір. Дякуємо, що ви прокидаєтеся разом з нами. І вже у понеділок, 13 травня, о 19:00 в драматичному театрі відбудеться в Тернополі надзвичайно важливий концерт, тому що саме ви побачите, якщо відвідаєте цей концерт, Любомира Мельника і побачите усю його програму, яку вже готує його команда. А Любомир Мельник – це композитор-віртуоз і найшвидший піаніст у світі. І більше того, у 1985 році в Швеції Любомир встановив два світові рекорди. Відповідно до одного з них композитор показав себе найшвидшим піаністом у світі. Він зміг зіграти мелодію, граючи 19,5 нот щосекунди кожною рукою одночасно. Другий зафіксований рекорд – виконання найбільшої кількості нот за годину гри при швидкості 13-14 нот за секунду кожною рукою. І більше того, пан Любомир вже зараз на скайп-зв'язку з програмою «Файний ранок» і розповість про особливості саме цього концерту, який вже у понеділок відбудеться у Тернополі. Пане Любомире, доброго ранку, раді вас бачити, раді вас чути. І в першу чергу хочемо вас запитати про особливість цієї програми, яку ви готуєте вже на 13 травня. Добрий день. Добре. Знаєте, то це, як я роблю програму, я так бачу чила концерт, як... Я вибираю твори, що так пасують разом, і стараюся, щоб було трохи один твір є інакше від другий, і презентувати таке що може бути цікаве на один боку і має різні нюанси від другої твори, бо моя музика має, можна сказати, багато лице. То не тільки та таке цей мінімалізм, або це не тільки мелодії, і це не тільки класично, то є там є твори, кожен твір показує щось нове, інакший характер. Майже можемо сказати, як інакша людина. І це цікаво. І я буду приносити десь три нові твори там до Тернополя. І це, але я, знаєте, для моїх концертів це є, чому прийти? Це не тільки чути нові твори, я думаю, це просто чути цю музику, бо її треба чути так насправжні, у самому концерту, то записи, то не звучать таке саме. Пане Любомир, скажіть, будь ласка, ви вже впродовж декількох років даєте концерти в Україні. Як ви загалом відчуваєте розвиток української культури? Як ви почуваєтеся зараз, даючи концерти? Чи змінився глядач з роками, який відвідує ваші концерти, зокрема? То, можливо, змінилося. Так, але, знаєте, то, що мені дуже так іде гарно тут, є, що люди відчувають ту глибину, ту глибину у мою музику. І вони відчувають ту музику так справді, так як воно дає їм то, що я даю на саму музику, і вони то відчувають. У інакші країни це не так. Вони, це специфічно на Україні, що люди бачать і чують те, що я роблю з цю музику. І це мені, я дуже люблю прийти і грати для мінарів тут, на Україні. Пане Любомире, насправді у вас зараз триває масштабний такий тур Україною. Які міста перед Тернополем вже встигли почути нові композиції від вас? І яке місто буде вже після Тернополя? Я грав тепер у Дніпро. І я грав, буду грати, що вечір у Львів. І пішла... Тернопіль буде Чернівці, Рівне, Ужгород, Київ і Житомир. Пане Любомире, ще скажіть,
таке. Чи загалом, як ви створюєте нові композиції, то чи бачите ви, можливо, зміну певного жанру, в якому ви творите? Чи ви будете надалі в своїх найближчих, зокрема, творчих планах продовжувати цю лінію, до якої звикли ваші слухачі? Чи все ж таки можна чекати якихось певних нових ексклюзивів також від вас? Я думаю, що понеділок вечір люди будуть чути, що не є нове для мене, але для них буде нове. То я не змінив, це є цікаве питання, бо насправді я не змінив свій шлях і та лінія, як ви казали, але там багато речей, багато ліній музику, що я писав і роблю, що люди ніколи ще не чули. І це для них буде нове, але це може бути більше класичне, знаєте, бо я відчуваю музику на різні способи. І, знаєте, це я сам не міняю то, що я роблю, але завжди були десь три різні такі лінії, що завжди жили у мою музику, але не у той самий твір, знаєте. Інакші твори мали цю лінію, і другі мали інакшу лінію. Але, та музика, що я пишу, я її люблю цілим душом, я її не буду міняти. Пане Любомире, ми вам дуже дякуємо за те, що ви вийшли до нас на зв'язок. Знову ж таки, надіємося, що ми вам кажемо до зустрічі, до понеділка. І надіємося, що ще ми будемо мати можливість з вами поспілкуватися ще у понеділок. Бажаємо вам чудових концертів в цьому турі. І знову ж таки, нехай концерт у Тернополі буде для вас, як завжди, теплим, приємним, цікавим і завжди буде багатим на вдячних відвідувачів. Отож, Тернопіль ласкаво запрошує, чекаємо і дякуємо, що ви прокинулись разом з програмою «Файний ранок». Дуже дякую.